Обласному літературному музеї хмельницька поетеса і журналістка Наталія Поліщук представила свою другу збірку поезій «Час квітів». Це справді цікава книжка, вона дуже оригінальна. Оригінальна як за поліграфічним виданням, так і за своїм змістом. Вона має під заголовок «Вірші з історіями». І тут розповідається трошки про самі вірші, про якісь от ті моменти, які дали натхнення для творення поезії, чи імена, з якими пов'язані ці вірші. У поетичній збірці «Час квітів» уміщено понад 150 віршів. Твори організовано у 7 розділів, що мають квіткові назви. Наче чорна кобилиця з золотими підковами танцювала сеньорита, закидаючи голову. Водоспад волосся темного звивався по тілу, а в руках здіймалось, падало, крилами тремтіло. Особливістю книги є поєднання поезії і прози. Окрім тексту вірша, читач може ознайомитися з історією його створення. Я гадаю, що цікавинкою цієї книги є незвичайне поєднання поезії і прози. Справа в тому, що читач має справу лише з, як правило, результатами письменницької праці, віршем або ж прозою. Але поза увагою залишається ота велика підводна частина айсберга, такий творчий процес, який, мені здається, без якого немислима література. Над дизайном книги працювала місцева художниця Світлана Мельничук. Акварель передає, за рахунок того, що вона змішується з водою, вона передає дуже ніжність і водночас легкість і повітряність. Це те, що, що найкраще може передати квіти. І тому Наталя одразу зі мною погодилася, і ми почали працювати над кожним її розділом. Тобто вона називала цей розділ, і було мені завдання намалювати таку квітку. Серед гостей, які прийшли на презентацію, член Національної спілки письменників України Віталій Міхалевський. Побачити красу у квітці, красу в природі, красу в людині – це дуже треба мати великий талант. Я бажаю пані Наталі, щоб вона далі розвивала свій талант, хай в неї буде постійно приходить натхнення, хай їй допомагають рідні, близькі і, звичайно, друзі по перу. Це друга збірка Наталії Поліщук. Третя матиме назву «На глибині». Авторка вже розпочала над нею працювати. Ірина Хижа, Олександр Горішевський. Новини на Першому.